підтримує. Просто зараз приїжджає кіборг в Решетилівку до хлопців. А до речі, в Решетилівці зараз бій ленький. Будь ласка, ви його провідайте. А ви зайдете. Да. А ви зайдіть і погукайте, Петро Васильович. Да. Добрий? Добрий день по цьому поводу. Я скажу, що треба слухати не власну карману, а працювати на громаду і працювати на людей, прислухатися. Якщо говорили призначати керівника через конкурс, значить через конкурс. Не зловживати довірою людей і терпінням людей. Сьогодні я так бачу, що влада відірвалася від людей абсолютно. Дякую.